в українському домі триває зустріч президента Петра Порошенка з ієрархами УПЦ Московського патріархату. Глава держави запросив їх на обмін думками щодо ситуації в українському православ'ї перед отриманням Томасу про незалежність. Пресу на зустріч не запросили. Хто там є, невідомо, адже парадокс у тому, що проросійські церковники розіслали всім листи, що зустріч з президентом в іншому місті, в актовій залі Києво-Печерської лаври. Тож, схоже, що Московський патріархат навіть у такий спосіб намагається завадити пошуку компромісу. Тим часом деякі церковні діячі діють ще активніше, подалися навіть до суду, вимагають скасувати надання Томасу про автокефалію. Чи мають підстави, усе з'ясувала наша Христина Гавриш. На Україні розкол, ведеться громадянська війна. Ми не розділяємо русських, українців, це все не братські народи, як багато вважають, це один народ. Це єпископ Гедеон. Саме він намагається зупинити надання незалежності Українській православній церкві. Поскаржився до суду на нібито втручання влади в релігійні справи. Йдеться про постанову парламенту про звернення до Вселенського патріарха з проханням надати Україні Томос. Зазначають, що ця постанова Верховної Ради не відповідає Конституції, статті 35. Гедеон – настоятель так званого Десятинного монастиря УПЦ Московського патріархату. Ось цієї каплиці на території Національного музею історії України, яка зведена нелегально. Понад 10 років тому Гедеон добився поставити тут намет, аби провести пасхальну службу. Але Великдень закінчився, а намет так і не прибрали. Згодом він перетворився на ось таку споруду. Трохи містично, без жодного дозвільного документу. Нині тривають суди, на яких музей вимагає демонтувати самобут. Тим часом у мережі поширюють копію російського паспорта єпископа Гедеона, в миру Юрія Харона, та українського, який на сайті міграційної служби вважається недійсним. Тож визнати незаконною постанову українського парламенту намагається іноземець. У суді нам це ані спростувати, ані підтвердити не можуть. З самого змісту позовної заяви цього не випливає, тому ми не знаємо, чи він громадянин України, чи він громадянин Росії чи іншої країни. Ми намагаємось знайти Гедеона в храмі, однак нам кажуть, тут він з'являється рідко. Мотиви позову нам пояснює деякон, який відмовляється назватись. Парламент, в якому є іноверці, всіможні мусульмані, греко-католіки, іудеї, в тому числі, по віросповіданню, як вони можуть голосувати за єдину помісну церкву. Ще два аналогічних позови від Городницького Свято-Георгіївського монастиря, що на Житомирщині, та Бердянської єпархії на Запоріжжі, які особливо вірні Москві. Є певний контингент єпископів, які виховані Московською патріархією, підібрані, відбувалася певна селекція, які, я би сказав би так, завжди будуть з Московським патріархатом. Ось вони намагаються свою позицію, свої погляди відстоювати різноманітними способами. Я би їх назвав актом вічі. Юристи кажуть, шансів зупинити чи навіть пригальмувати процес надання Томосу жодних, навіть якщо рішення Верховної Ради справді визнають втручанням влади у справи церкви. Але цього не зробить жодний суддя. Звернуть увагу на представницькі функції Верховної Ради, на те, що вона представляє народ України як єдине джерело влади. Це жодним чином не втручання, вона просто реагує на суспільний інтерес, на нагальний суспільний інтерес. Панікують московські єпископи не дарма, адже їхній вплив в Україні тане на очах. За 4 роки війни понад 100 парафій перейшло до УПЦ Київського патріархату. До новоствореної помісної церкви може увійти значно більше. Нині в лаврі з самого ранку засідання. Єпископат ухвалює доленосне для себе рішення – залишитися з Москвою чи перейти до незалежної Української православної церкви. Хоча досі позиція керівництва УПЦМП була непримиренною. Вони за Росію. Христина Гавриш, Артур Турович, «Факти», ICTV.